вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. На Тернопільщину завітав генеральний консул Республіки Польща у Львові Ярослав Дрозд. Сьогодні працівники УМВС відзначають професійне свято. Цього року через недотримання правил безпеки на залізниці травмувалося понад 100 людей. Справедливість та мудрість мають бути мірилами рішень суддів. Президент України взяв участь у церемонії складення присяги суддями, вперше призначеними на посаду. Реформи, розпочаті владою у системі судочинства, мають перетворити її на ефективний інститут захисту прав та свобод громадян України, переконаний глава держави. Професійність та принциповість у відстоюванні законності мають бути пріоритетами суддів. На цьому наголосив Віктор Янукович, вітаючи новопризначених суддів. Глава держави зауважив, від їхньої діяльності значною мірою залежить реалізація реформ, що нині втілює у життя влада. Важливим пріоритетом модернізаційних змін і надалі буде реформування судової системи. У цьому напрямі нам вже вдалося зробити вагомі кроки щодо розбудови української системи правосуддя та підвищення гарантій незалежності суддів. Прозора та об'єктивна процедура добору суддів, якісна нова модель кримінального судочинства, вдосконалення порядку його здійснення, зміна повноважень прокуратури, реформування адвокатури. Ці складові системи правосуддя Віктор Янукович назвав найважливішими у реформуванні вітчизняного судочинства. Президент наголосив, успіх реформ залежить не лише від ухвалення законодавчих змін, а й від їх неухильного застосування на практиці. На вас, як суддів, покладене відповідальне завдання – наповнювати положення закону реальним змістом, захищати з його допомогою права і свободи громадян. Пам'ятайте, що справедливість та законність судового рішення є основними критеріями, за якими формується ставлення до судової влади та держави загалом. Справою честі Віктор Янукович назвав розкриття вбивства харківського судді. Я дав доручення розслідувати справу вбивства судді та його близьких, тому що воно є викликом для всього українського суспільства. Розкрити цей злочин є питанням честі для всіх правоохоронних органів. Президент запевнив, попри економічну кризу та обмеженість бюджетних ресурсів, влада продовжить наполегливо працювати над посиленням соціального захисту суддів та забезпеченням належних умов їхньої праці.
Ми просимо вибачення за технічні несправності і продовжуємо наш інформаційний випуск. Тож тепер до новин краю. На Тернопільщину завітав генеральний консул Республіки Польща у Львові Ярослав Дрозд. На прес-конференції, яка відбулася у Тернопільській обласній державній адміністрації, обговорили питання співпраці Польської Республіки із Тернопільським краєм. Подробиці у сюжеті. Хоча Тернопільщина – край неприкордонний, саме через неї пролягає шлях у Центральну Україну. Наша місцевість у сфері діяльності європейських проєктів, а саме транскордонного проєкту «Польща-Україна-Білорусь». Цей візит був для цього спрямований, щоб розвивати згадані стосунки. І окрема подяка Валентину Антоновичу Коптяну, губернатору нашої області, за сприяння в організації цього візиту. Представники влади та консул обговорили питання, які стосуються бюджету Європейського Союзу на 2013-2020 роки. В рамках програми зовнішньоекономічних зносин визначили, що є доцільним після Пасхи провести робочий візит до Польщі з депутатами обласної ради. Зараз уточнюємо за адміністрацією, яка би це була схема, тому що хочемо спільними зусиллями переймати досвід, передавати свій досвід і рухатися до того, щоб з своїм ближнім сусідом мати дуже гарні відносини. Тернопільська влада переконана, нам є чого повчитися у сусідів-поляків. Корисною співпраця була під час Євро-2012, а торгові відносини Польщі з Тернопільщиною складаються якнайкраще. На сьогоднішній день в нас склалось позитивне сальдо торгівлі з Польщею. Це в нас 4,3 мільйона доларів. Я рахую, що це досить позитивний приклад для дальнішої співпраці. І дуже би хотів, щоб саме Тернопільщина зайняла чільне місце в загальноторговому обороті Республіки Польща. Співпрацю з Тернопільщиною польська сторона планує нарощувати. Зокрема, наступного 2013 року планують установити зв'язки у сфері підприємництва та освіти. Сьогодні працівники УМВС відзначають професійне свято. День міліції святкують в Україні щорічно 20 грудня. В день ухвалення Верховною Радою України в 1990 році закону про міліцію. Привітали із професійним святом тернопільських правоохоронців і наші кореспонденти. Степан Джинджеристий – міліціонер зі стажем. Його син Ромчик у майбутньому також хоче стати правоохоронцем. Треба тільки підрости. Тобі подобається татова робота? Так. Скільки років ви працюєте в міліції? 16 років. За цей час якісь були випадки, які найбільше запам'яталися? І чи не шкодували про свій життєвий вибір? Шкодувати не приходилося, слава Богу. Я сподіваюся, що в подальшому все буде добре. І робота, задоволення буде так, як вона і на даний момент і є. А от хотіли би, щоб син пішов вашими стопами? І також став міліціонером? Будемо старатися для цього. В крайньому випадку він зараз хоче. З нагоди 21-ї річниці з дня заснування правоохоронних органів відбулося урочисте зібрання. Кращі міліціонери області отримали відзнаки, грамоти, іменні годинники, ордени і навіть сертифікати на квартири. Із привітаннями до міліціонерів звернулися представники влади. Щоденно ви виконуєте важливі завдання, пов'язані з запобіганням та припиненням правопорушень, забезпеченням громадського порядку та безпеки дорожнього руху, виявленням та розкриттям кримінальних злочинів, боротьбою із проявами корупції. При цьому у цій своїй роботі працівники міліції повинні керуватися принципами неупередженості та дотримання норм закону, поваги до гідності особи, захисту її прав, незалежно від соціального походження, майнового стану. Тож дякую за сумлінне виконання поставлених перед вами завдань та бажаю міцного здоров'я, щастя та успіхів у справі служіння українській державі та її народові. З повагою, голова Тернопільської обласної державної адміністрації Валентин Коптян. У працівників міліції мужня та почесна професія. Тернопільські правоохоронці виявляють високий професіоналізм та з гідністю виконують поставлені перед ними завдання. На міліцію покладено відповідальне і благородне завдання – захист життя і здоров'я людей, прав і свобод громадянина, інтересів держави і суспільства від протиправних посягань, ведення боротьби зі злочинністю, охорона громадського порядку, забезпечення громадської безпеки. Приємно відзначити, що працівники органів внутрішніх справ області демонструють високий професіоналізм та мужність, не шкодуючи сил і здоров'я,
життям заради життя інших. Сумлінно виконують свій громадський обов'язок. 2012 рік для правоохоронних органів успішний, зазначив заступник начальника УМВС в Тернопільській області Василь Облащук. Цей рік для працівників міліції Тернопільщини був знаковий, тому що ми забезпечили фінальну частину Євро-12. Зведені взагалі працівників правоохоронців Тернопільщини у відкомандірований місто Львів. Ми теж на відповідному рівні забезпечили правопорядок під час передвиборної кампанії, виборчого процесу на Тернопільщині. І ця задача постійно з року в рік приходить колегам працівників міліції, ми сумлінно виконуємо ці обов'язки. Наслідки снігопадів в області ліквідовують досі. Сьогодні 401 одиниця техніки та близько 1800 спеціалістів працюють над очищенням доріг краю. Поки що сполучення немає із 151 населеним пунктом. Найбільше таких у Борщівському, Гусятинському, Збаразькому, Заліщицькому, Кременецькому, Чортківському районах. Якщо надалі погода сприятиме, автошляхи планують звільнити від заметів до кінця тижня, повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення облдержадміністрації Василь Майка. Головне управління охорони здоров'я облдержадміністрації попереджує, що постраждати від переохолодження можна навіть при плюсовій температурі. Зокрема, погодні умови з температурою нижче плюс 7 градусів за Цельсієм вже вважаються такими, що можуть спричинити проблеми зі здоров'ям. Тому наголошують спеціалісти, щоб уникнути переохолодження, не вживайте алкогольних напоїв, не паліть на морозі, вживайте висококалорійну їжу та носіть теплий і вільний одяг. Уперше в Тернополі відбудеться форум української молоді діаспори. Майже 300 членів української діаспори та більше 100 молодіжних лідерів приїде наступного року до обласного центру. Українська діаспора налічує більше як 20 мільйонів. У світі її вважають найбільш організованою після єврейської. В багатьох країнах діаспора розвинула потужну інфраструктуру з церквами і школами. Береже традиції, має вплив на органи місцевого самоврядування. Багато українців займають високі державні посади, наприклад, у Канаді. Відтак, члени діаспори – це люди, які часто допомагають українським трудовим мігрантам. Перший прихисток, коли отримує український мігрант, це якраз коли потрапляє до української діаспори. Ну, звичайно, це в одному випадку відбувається, коли на світоглядному рівні відбувається спілкування між людьми, котрі один одного розуміють. Бо коли приїжджає мігрант з України, новітній мігрант, і розмовляє, казав Мирослав, російською мовою, то для представника української діаспори це не є зрозумілим. Але коли відбувається якісь світоглядне порозуміння, коли йдеться про комунікацію на рівні духовному, церковному житті, то я зрозумію, що проблем немає. Зорганізувати людей на місцях компактного проживання українців за кордоном допомагають громадські організації. Особливо активні серед них молодіжні. Мирослав Гочак – українець за походженням. Колись його прадід виїхав з Тернопільської області у Боснію. Незважаючи на те, що хлопець народився і виріс за кордоном, розмовляє українською, намагається вдосконалювати знання мови. Каже, чи не кожного місяця у світі більше українських молодіжних організацій. У Канаді маємо 5 молодіжних організацій, у Штатах 4, Бразилія 1, Аргентина 2, Австралія також 2. Щороку форум української молоді діаспори збирає лідерів громадських організацій. Останніми роками його проводять в Україні. У 2013-му він вперше відбудеться на Тернопільщині. На рідну землю приїдуть активісти з більш як 40 країн світу. В програмі форуму зустрічі з політиками, письменниками, лідерами і учасниками українських молодіжних громадських організацій. Очільники краю вже схвалили проведення заходу. Триватиме форум близько тижня і матиме 3 етапи. Перший етап форуму – це є такий молодіжний, значить, табір для молоді діаспори. Тоді це частина форуму української молоді діаспори, як би сказати, це більш офіційна частина. І ще одна третя частина завершальна – це є діаспора-фест. До слова, «Діаспора-фест» – нововведення цьогорічного форуму, що відбувався у Львові. Відомі у світі українські колективи приїдуть на землю своїх предків і наступного року. Державний архів Тернопільської області репрезентував анотований реєстр описів фондів періоду до вересня 1939 року. Видання, яке передбачено програмою «Архівні зібрання України». У цьому довіднику вперше зроблено спробу дати вичерпну інформацію про склад і зміст архівних фондів періоду до вересня 1939 року.
У Державному архіві зберігаються документи, матеріали з історії Тернопільщини, починаючи з 1557 року, які висвітлюють соціально-економічне, громадсько-політичне, культурно-релігійне життя нашого краю. Особливістю обласного держархіву є те, що це чи не єдиний архів в Україні, де зберігаються документи, в яких відображено діяльність австрійських, польських і російських адміністративних, культурно-освітніх та конфесійних установ. В майбутньому, я сподіваюся, коли ми збільшимося і збільшимо свої фонди, ми видамо такий же путівник, але вже після вересня 39-го року. Чому взяти і оцей період? Тому що ми все-таки наші архіви родом з радянської архівної системи, вона практично не змінилася, і основний в нас є так званий дорадянський період і радянський період. Тому, власне, ми випустили путівник, і цей анотований реєстр йде до 39-го року, тобто до моменту, коли всі українські землі були об'єднані в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, яка на той час була в складі Радянського Союзу. Останнім часом побільшало запитів, що надходять до архіву, та урізноманітнилась тематика досліджень, над якими працюють дослідники у читальному залі. Щоб оптимально зберегти і зорієнтуватися у безлічі документів, які зберігаються в архіві, необхідно скористатися науково-довідковим апаратом, зокрема картотеками, каталогами, показчиками. Призначення цього анотованого реєстру описів інформувати широкі кола громадськості про документальні матеріали, що зберігаються в Державному архіві Тернопільської області. Вкладена сюди велика праця, так як і в путівник, тому що починали працювати над нею люди, вже яких немає, вже які на пенсію пішли. І нам приємно, що нарешті вона завершена, що нарешті ми хоч маємо одне таке спеціалізоване видання, де представлені повністю. Тут є от коротка анотація. По кожному опису є коротка анотація документів. Тобто собі дослідник може відкрити і бачити, в принципі, який є склад, короткий склад документів по даному фонду. Це, що хочу сказати, що ми плануємо з наступного року вже розпочати роботу над анотованим реєстром радянського періоду. Так як Юрій Євгенович сказав, що в нас діляться фонди на періоду до 39-го року і фонди радянського періоду. Ну, окремо в нас вже виділені фонди періоду незалежності. Ну, їх дуже мало, в нас тільки 31 фонд цей, тому вони ходять у цю структуру фондів радянського періоду. Для полегшення і прискорення пошуку необхідної інформації до анотованого реєстру описів фондів додано кілька показчиків, а також список фондів за галузевою ознакою і список фондів, які були передані, утилізовані чи об'єднані з іншими фондами. Цього року на залізниці травмувалося понад 100 людей. Причина нещасних випадків – недотримання правил безпеки. Про них у сюжеті Валентини Павлишин. Переїзди, колії та вокзали – зона підвищеної небезпеки. Тих, хто забуває про правила, залізниця карає. За статистикою, половина тих, хто потрапив у пригоду на колії, помирають від отриманих травм. Цього року по Тернопільській дирекції залізничних перевезень зареєстровано 2 випадки травмування громадян Тернопільщини та Івано-Франківської області. Так, по станції Озерна була травмована жінка Шпинда Галина Андріївна, 1979 року народження, жителька села Озерна. Та станція Рогатин, яка є також власністю Тернопільської дирекції залізничних перевезень, громадянин Кісіль Іван Володимирович, 1959 року народження, житель міста Рогатин. Правила безпеки прості, усі їх знають. Не можна ходити по коліях та наближатися до них ближче 5 метрів. На вокзалах безпечна відстань від колії 0,5 метра. Не можна заходити за червону лінію. Переходити колії треба лише у встановлених місцях. Для цього є пішохідні мости, переходи, переїзди. Перш ніж перейти колію, треба переконатися, що не їде поїзд. А якщо їде, треба відійти на безпечну відстань і перечекати. Та правил не дотримуються. Про небезпеку доводиться попереджувати машиністам. Ми вивішуємо знаки забороняючого характеру, на яких є чітко написано: ходіння по залізничних коліях заборонено. Встановлюються пішохідні настили. На станціях, які знаходяться в Тернопільській дирекції, які розміщені по всій Тернопільській області, здійснюються повідомлення по гучномовному зв'язку черговими по станції, а по вокзалу станції Тернопіль здійснюється гучномовний зв'язок попередження про заборону ходіння по залізничних коліях і що залізниця є зоною підвищеної небезпеки. Порушників не зупиняють навіть чималі штрафи. Проводиться ряд рейдів представниками воєнізованої охорони Львівської залізниці, які здійснюються
здійснюють перевірки, затримують. Так, за 11 місяців цього року затримано 360 осіб, з яких 353 оштрафовано на суму 12 400 гривень. Найчастіше травмуються ті, хто живе біля переїздів. Тому Тернопільська дирекція залізничних перевезень звернулася з листами до селищних рад з проханням провести роз'яснення. В аваріях гинуть і діти, тому залізничники видали ілюстровані правила для найменших. Проводять зустрічі зі школярами та студентами. Є три основні причини, по яких травмуються наші громадяни. Це перше – перехід залізничної колії не в встановленому місці. Друге, пасажири сходять з поїзда не при повній зупинці. Обов'язково слід підніматися і спускатися з вагона при повній зупинці поїзда. І не можна перелазити попід вагони. Ні в якому разі. Це суворо заборонено. Підніматись у вагон і виходити з нього можна тільки після зупинки поїзда. Маленьких дітей тримати на руках, а старших – за руку. Виконання простих правил – запорука здоров'я і благополуччя вашої родини. Турбуємось про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Це назва проєкту, започаткованого Тернопільською громадською організацією «Центр духовної та психологічної підтримки «Джерела». Його завдання – розповісти громадськості про ризики зараження туберкульозом. Проєкт щойно завершився, і організатори повідомили про його результати на прес-конференції. Проєкт був спрямований не лише на розповсюдження інформації про туберкульоз, а й на діагностику хвороби. Зокрема, 160 клієнтів організації з груп ризику та членів їхніх сімей пройшли флюорографію. Мотивували їх спеціальними подарунковими пакетами із засобами гігієни. В результаті виявили двох хворих на туберкульоз. Ми завжди підтримуємо ті, хочемо і беремося за роботу таких проєктів, і будемо братися, тому що хочемо бачити наше місце. Місто чистим, молодь зараз є велика проблема з туберкульозом, так як і з ВІЛ-інфекцією. В Україні триває епідемія туберкульозу. Лише в області від початку року зареєстрували 515 випадків. Захворюваність зросла у Тернопільському районі. Часто люди не обстежуються руками. Навіть у селах, куди привозять пересувний флюорограф, охочих зробити рентген – одиниці. Часто така ситуація, яка виникає, пояснюється байдужістю самих людей, які роками не проходять рентген обстеження, які недбало ставляться до свого здоров'я, відповідно до здоров'я навколишніх, які їх оточують, до здоров'я своїх рідних, близьких, друзів. Людей, які перебувають у місцях позбавлення волі, а також тих, які відбувають покарання вдома, відвідує лікар-інфекціоніст. Дякуючи цьому проекту, наші засуджені мають змогу відвідати лікаря-інфекціоніста. Насамперед, вони безкоштовно проходять флюорографію, проходять і мають можливість добровільної здачі тестування на ВІЛ-СНІД. Вони можуть надатися медичному безкоштовному обстеженню. Побутує думка, що найчастіше туберкульозом хворіють нарко- і алкозалежні, курці, хворі на СНІД чи гепатит. Цей стереотип справедливий наполовину. Туберкульозом можна заразитися у місцях скупчення людей. Він передається через розмову або чхання. Основні симптоми хвороби – кашель, який триває більше 2 тижнів, безпричинна втрата ваги, тривалі підвищені температура і потовиділення. Проблема туберкульозу стосується практично всіх. Вона не стосується тільки конкретно хворих на СНІД, чи тільки конкретно людей, залежних від алкоголізму і так далі. Проблема туберкульозу є масштабною в Україні. З 95-го року, як вже було сказано, оголошена епідемія туберкульозу. І в тісній співпраці з всіма організаціями, це з пенітенціарною службою, із громадською організацією «Джерела», з фтизіатрією, ми намагаємося не дати можливість туберкульозу захопити область в плані масштабної епідемії. Тому фахівці просять обов'язково раз у рік звідатися до флюорографії. Також від сьогодні стартує нова акція, завдання якої – допомогти пацієнтам протитуберкульозного диспансеру успішно пройти лікування. Організатори просять небайдужих подарувати хворим телевізор, не обов'язково новий, щоб полегшити перебування їх у стаціонарі. Адже воно є довготривалим і відірваним від оточення.
24 грудня виповнюється 75 років від дня народження героя України В'ячеслава Максимовича Чорновола. Його пам'ятають як політичного діяча, радянського дисидента, талановитого журналіста. В'ячеслав Чорновіл – творець Народного руху України. Від цієї партії тричі ставав народним депутатом. У понеділок, 24 грудня, на театральному майдані Тернополя біля барельєфу В'ячеслава Чорновола відбудеться громадське зібрання та молитва при уроченні ювілейній даті. Мітинг, у якому візьмуть участь народні депутати України, розпочнеться о 13:00. Два дні у Тернопільській загальноосвітній школі номер 3 панує новорічно-різдвяний дух. Вертепи, колядки і різдвяні страви. Новий рік – свято чудес. Тож у коридорах школи можна побачити найдивовижніші витвори дитячої фантазії. Валентина Павлишин зі школи номер 3 Тернополя. Кожна мама мріє про те, щоб її дитина була доброю, чемною і гарно навчалася. Якщо б діти відповідали сподіванням батьків, мабуть, були б янголами, як учні 2 А класу. Розподілення ролей практично не було. Побачити свою дитину у позитивному образі змогли більшість батьків, зокрема, мами хлопців. Є як і дівчата, але він також янгол, і він хлопець, відрізняється від дівчини, бо дівчина трохи інша, як хлопець. Не кричати на іншого, допомагати іншому, все робити, допомагати, добре робити. Нам не вистачає не тільки казкових, і в реальному житті ангелів теж. Ми хочемо, щоб дітки ці риси перехоплювали у своє повсякденне життя, були добрими, чесними, справедливими і поспішали всім допомогу, так як ангели поспішають до кожної людини у будь-яку хвилину її життя. Третя школа – навчальний заклад з поглибленим вивченням іноземних мов. 7 батьків учнів 2 А – викладачі англійської мови. Тому не дивно, що колядки співали англійською. Оскільки діти вже вивчають німецьку і французьку, був задум заспівати святу ніч 3 мовами. Кожен клас сам складає сценарій дійства. Головний акцент свята – українські традиції. Сьогодні ми мали можливість бачити андріївські вечорниці, свято Миколая і також, звичайно, вертепні дійства. Вертепні дійства різноманітні, як ви бачите. В даному випадку беруть участь і нові персонажі, тобто вже не сучасний лад. Звичайно, хочу сказати, що при створенні сценарії допомагають і батьки, і дідусі, бабусі. Тобто все-таки разом пишуть сценарій, разом із вчителем, і фактично ті традиції, які були колись, вони діти стараються показати їх всі на сцені. Школа плекає у наших дітей і любов до колядки, і любов до різдвяних свят, і допомагає завжди бути в українському стилі, в українському дусі, рости, навчатися. І, власне, діти були дуже щасливі ще в процесі підготовки. Тобто тут важливе не тільки дійство на сцені, а те, що вони цим живуть тривалий час, що вони вивчають слова, пригадують, готують ролі. Діти просто відчувають себе вже в різдвяній хвилі. Коли прийде Різдво, це для них буде не несподіванкою, а про свято, яке вони чекали і готували. У дійстві задіяні усі – і учні, і батьки, і викладачі. Кращий колектив візьме участь у міському фестивалі «Україна колядує». Якщо переможе, покаже дійство під час обласного фестивалю. На сьогодні це всі новини. Гарного зимового вечора вам і до зустрічі у наступних випусках «Вістей».